Справжнє спортивне свято для школярів влаштували в Ужгороді. Сюди разом з командою спортивного руху «Джуніор З» приїхав відомий телеведучий Олександр Педан. Свято організували спільно з Ужгородською міською радою. «Джуніор» – це офіційний рух, який співпрацює з Міністерством освіти і науки України. А ми із федераціями розробили 10 видів спорту з методологічними матеріалами, тобто є методичними матеріалами, тобто 10 федерацій, які співпрацюють з Juniors, розробили 10 методичок, методичних матеріалів для вчителів фізкультури, в яких описано, як саме викладати той чи інший спорт на уроках фізкультури. 15 травня 2018 року ужгородський міський голова Богдан Андріїв та відомий телеведучий Олександр Педан підписали меморандум про співпрацю. Обласний центр Закарпаття став 9-м містом, яке долучилося до спортивного руху Junior Z. Декілька місяців тому він був у нас в гостях, він запропонував цю ідею, і вже на сьогоднішній день 11 навчальних закладів нашого міста відгукнулося для того, щоб запровадити ці види спорту у наших освітніх навчальних закладах. Це хортінг, це ж самбо. І ми бачимо, які сьогодні діти за хвилом прийшли, щоб продемонструвати вже свої досягнення в тих видах спорту, якими вони займаються. У рамках заходу не лише презентували дітям нові види спорту, а й проводили зустрічі із вчителями, де пояснювали їм, чим та як можна зробити уроки фізкультури цікавішими. Запроваджувати новітні модулі на уроках фізичної культури виявили бажання учні та вчителі 11 закладів освіти міста. Зібрали всіх вчителів міста Ужгород, наприклад, в одній залі, презентували їм ці види спорту. Далі поганяли їх як слід. У мене бігали всі, хто хотів, хто не хотів, кидали диски, грали флорбол і так далі. Зрозуміли, що це можливо, для цього не треба спеціальної фізичної підготовки або там змінювати залу. Ну і, власне, вони зрозуміли, що це можна запровадити. Під час заходу діти мали можливість спробувати свої сили у таких видах спорту, як черлідинг, петанк, флорбол, бадмінтон, корфбол, сумо, регбі та фризбі. Фриз і танцювати. А чому? Тому що це прикольно і можна пограти. Фризбі мені подобається тим, що в неї весело грати і цікаво. А можна гарно провести час. А черлідінг мені подобається тим, що це якби танці, і я ходжу на гімнастику, і мені це теж дуже подобається. Черлідінг мені дуже сподобалось. По-перше, це дуже активна гра. По-друге, похоже на танці. А коли я була маленькою, я ходила і на бліц, і на такі спортивні танці. Найактивніші учасники мали змогу особисто зіграти у матчі All Stars з Олександром Педаном. Я сьогодні іграв флорбол і все. Це мені сподобалося. Мені дали сертифікат, що я буду іграти в 14:55 з Олександром Педаном. Для закупівлі необхідного матеріалу для нових видів спорту фінансову підтримку надали і в Ужгородській міській раді. Школи, які стали найкращими у змаганнях, отримали цінні призи від представників спортивного руху «Junior Z». З бюджету міста, значить, ми виділили 100 тисяч гривень для закупівлі необхідного інвентаря для того, щоб діти мали можливість займатися цими видами спорту.